відіскоп. Я не пригадую, коли востаннє була нудна гонка в Канаді. Чим ця гонка класна, вона завжди приховує якісь сюрпризи. Там завжди цікаво. Є декілька причин, чому там хороші гонки. Перше, те, що траса насправді вона вулична. Вона використовується раз на рік, ну, можливо, двічі, коли приїжджає там NASCAR, буває, використовує цю гонку в чемпіонаті, або ж IndyCar. Відповідно, решту часу – це звичайні дороги, плюс частина траси, яка не використовується. Відповідно, асфальт там доволі брудний, він не накатаний, і через це виникають певні компроміси в пошуку налаштувань. З одного боку, потрібна мінімальна притискна сила, там є дві довгі прямі, одна головна пряма, там 15 секунд гонщик іде з педаллю вижатою, і там відбуваються головні обгони. З іншого боку, є така звивиста частина траси, де потрібна притискна сила. Потрібен компроміс. І у цьому контексті, я думаю, що у нас є шанс побачити яскраву гонку, як це було в Бахрейні. Плюс те, що є багато можливостей для обгонів, означає, що цих обгонів може бути багато, їх буде багато, в першу чергу завдяки двом зонам ДРС, це пряма старт-фініш і пряма, яка виводить напряму старт-фініш. І крім того, на цій трасі доволі коротка пітлейн. Час, який витрачається на заїзд, на пітлейн, на підстоп і виїзд, десь 18-20 секунд. Один із найкоротших в чемпіонаті. Відповідно, тактика двох підстопів, іноді навіть трьох, тут може давати перевагу. В Канаді у нас використовують гуму суперсофт і софт, як це було в Монако. В Монако вона дуже повільно зношувалася. Гонщики могли на суперсофті проїхати по 50 кіл. В Канаді такого не буде. Пілоти, які використовують один підстоп, часто опиняються попереду в фінальній частині гонки, але із вже зношеною гумою, і їх наздоганяють. Два роки тому була така дуже яскрава гонка, коли Феррарі ризикнула за Алонсо. Вони залишили його на одному підстопі і сподівалися, що гума витримає. Але останні коло були настільки важкими, що він втрачав по 3-4-5 секунд в порівнянні з іншими гонщиками, які перевзулися, і через це опустився з першої позиції на п'яту. Вітіскоп. Спортивне відео.